У шепетівців ми зіткнулися з такою проблемою, знайшли класичний випадок конфлікту інтересів, коли депутатів було на сесії рівно половина плюс один, тобто мінімальна більшість, і якраз депутат, якому там виділяли гараж, сам собі проголосував за виділення гаражу. Якби такі норми були прописані в регламенті стосовно конфлікту інтересів і як діяти, якщо от склалася така ситуація, то такого би не було. Саме такі моменти стають прототипами корупційних схем, про які часто не здогадуються й самі сторони. Аби прояснити ситуацію, хмельницькі студенти-правники вирішили укласти юридичний лікнеп у вигляді буклету. Ми розробили рекомендації, от сформували їх у буклети і передамо їх об'єднаним територіальним громадам, поспілкуємося з ним, можливо, якусь іще допомогу зможемо надати їм, тому що, ну, хоча проект закінчується, але співпраця на неї, сподіваюся, не закінчується, тому що ми гарно попрацювали з юридичною клінікою і спільно готові і далі допомагати в вирішенні тих чи інших там юридичних питань. Йдеться про проект сприяння неупередженості рад Хмельниччини. Він розпочався у вересні цього року. Участь у ньому взяли близько 3 десятків студентів-правників. Власне, саме вони й вивчали конфлікти юридичної теорії та практики в новостворених громадах краю. Це дійсно недопрацьованість на законодавчому рівні, саме регулювання об'єднаних територіальних громад, оскільки вся законодавча база ще якби підстроєна під адміністрації і сільські ради, які не об'єдналися. Тому в цьому плані законодавство, можна сказати, є сирим і якби потребує ще вдосконалення. Як показала та інформація, яку ми отримали, що практично в усіх регламентах або поверхнево згадується про конфлікт інтересів, або ж взагалі нічого немає, тому ми розробили типові рекомендації щодо врегулювання конфлікту інтересів і внесення відповідних змін у регламенти. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.